Індійський міф про потоп. Мано, син вівасвата, оселився самітником на землі поблизу Південних Гір. Якось уранці, умиваючись, він побачив у воді маленьку рибку. Ораз рибка промовила Допоможи мені вижити, і я врятую тебе. Від чого ти рятуватимеш мене? запитав здивований Мано. І тоді рибка сказала, настане потоп для всіх живих істот. Від нього я тебе і урятую. Як же мені допомогти тобі вижити? І рибка пояснила Нам, рибам, доки ми невеликі на зріст, звідусіль загрожує смерть. Одна риба поїдає іншу. Ти спочатку тримай мене в лечику, а коли я виросту, викопай ставок і пусти туди. Коли ж підросту ще більше, віднеси мене до моря, бо тоді смерть же не загрожуватиме мені. Ману так і зробив. З Часом рибка справді виросла і стала велетенською рибою з рогом на голові, а це, як відомо, одна з найбільших риб на землі. Іману випустив її в море. На прощання риба сказала У такому тороці буде потоп. Ти зроби корабель і чекай на мене, а коли потоп почнеться, зійди на корабель, і я врятую тебе. Того ж року, який назвала риба, ману побудував корабель. Коли на землі почався потоп, риба припливла за ману. Виконуючи її накази, Ману взяв з собою насіння найрізноманітніших рослин. Потім він прив'язав шнур до рога риби, і вона швидко потягла корабель уперед бурхливими водами океану. Не стало видно землі, неможливо було визначити, деяка сторона світу, тільки вода оточувала їх з усіх боків. Люті вітри розгойдували корабель, але риба все пливла та пливла вперед водяною постелею і нарешті привела корабель ману до найвищої гори Гімалаєв. Тут вона сказала Я врятувала тебе, прив'яжи корабель до дерева, але будь обережним, щоб вода не змила тебе. Ступай на землю поступово, як спадатиме вода. Ману послухався поради риби. Тих часів те місце в північних горах називається спуск Мано, а потоп змив усіх живих істот. Один мано залишився щоб продовжити рід людський на землі.